В Новому розпочато роботи з відновлення місцевої амбулаторії. Новинський сільський голова Валентин Бутенко розповів, що будівництво її приміщення започатковано ще при існуванні колгоспу, але потім воно зупинилося. З цього будівництва розвірвали кришу, двері, все, залишилися одні стіни. Ми заказали проєкт на відновлення амбулаторії. І ми її дуже довго чекали, вже більше 5 років. Ждали гроші, не могли пробити. Ну, проєкт зробили, все було добре. А фінансування не було. Об'єм роботи дуже великий, тому що здання практично десь на процентів 60 вже розрушилось. Криші нету, дверей нету, стіни вже повимивалися. Зараз все це буде відновлятися, буде відстраюватися. Процес реконструкції знаходиться під пильним контролем голови Мелітопольської райдержадміністрації Олександра Мангула, який розповів, що на відновлення приміщення медзакладу необхідно 5 мільйонів 200 тисяч гривень. На даний час громаді Новинської сільської ради вдалося отримати майже 4 мільйона гривень з бюджету держави. Реконструкція амбулаторії в селі Новом, там, де гроші, субвенції соціально-економічного розвитку з державного бюджету, на цей рік виділені в розмірі 3 мільйона 800 тисяч гривень. Роботи там кипять, максимально в цьому році провести роботи, які б дозволили працювати вже в холодне час року. Це криша, це заміна вікон. Валентин Бутенко зазначив, що отримати кошти стало можливим за сприяння голови Мелітопольської райдержадміністрації Олександра Мангула. Ну, він допоміг для Новинського сільського совету. Це не перший транш по деньгам. Он пробил нам очень много восстановления площадки возле братской могилы, помог нам профинансировать 200 тысяч для водоснабжения, замены труб водопровода. И вся громада сельской рады дуже благодарна главе администрации Мангулу Александру Анатольевичу за то, что он так относится к сельскому совету. Эта сумма денег очень значительная для нас. И теперь уже началось, мы провели тендер, теперь началось строительство. Строительство началось хорошее, быстрое. Бригада очень большая, народу очень много. И до конца года мы хотим освоить, потому что времени очень мало, мы хотим освоить 2 миллиона 800 тысяч. На жаль, до кінця року освоїти всю суму, виділену на реконструкцію амбулаторії, не вдасться. Ось чому сільський голова та голова райдержадміністрації працюють над можливістю використання цих коштів у наступному році.